друзі. Я Тарас Мільчаковський. Давно ми з вами не спілкувалися, ну що ж, карантин є карантин. Ми, так як і всі діячі культури і організації сфери культури, знаходимося на карантині. Але проте навіть у такий складний час намагаємося подавати вам цікаву інформацію. Ми подали цікавий матеріал про життєвий шлях Ігоря Білозіра, долучаємо нових учасниць, показуємо фешн-індустрію і даємо телефонні інтерв'ю, поширюємо пісні наших виконавців. І, друзі, сьогодні я хочу так само заспівати пісню, яку я давно не виконував, але яка стала однією із перших моїх пісень. Пісня «Тобі єдиній». Весняна пісня для всіх коханих, єдиних наших чарівних дівчат. Весна прийшла, і все розквітає, і серце моє кохання бажає. Я до тебе йду, хочу тобі щось розказати і цілий світ подарувати, бо я тебе люблю. Тобі єдиній, коханій милій, все лише тобі. І зорі з неба, і все як треба, лиш тобі одній. Я подарую і поцілую в ніжні її вуста. Моя кохана і бажана, ти лише одна, лише одна. Друзі, карантин закінчиться. І повірте, у нас багато концертів, багато заходів. Але треба це все прийняти з достоїнством, і тоді ми обов'язково будемо щасливі. Головне, що в нас, як каже президент, було завжди 36,6. Дякую.